Збиті російські ракети над Вінниччиною уламками пошкоджено до півсотні помешкань у двох селах. Через російські атаки по об'єктах критичної інфраструктури України на Вінниччині вводять погодинне відключення електроенергії. Вінницькі бібліотекарки під час тривог в'яжуть шкарпетки для оборонців, а студенти музучилища виготовляють окопні свічки. Володимир Штефурко веде Суспільне до своєї квартири. Вхідні, металеві двері покручені. З помешкання вранці, розповідає, допомогли вийти рятувальники. Оце двері, це не хлопці добували тут, бо заблокований був. Світла в нас немає, газу нема. Вибиті вибуховою хвилею вікна, меблі та підлога всіяні склом. Такий вигляд сьогодні має квартира Володимира Штефурка. Сюди все летіло з тими шторами. Тюліці, оце все сюди, все летіло, рохотало, все там трусилося і так, і сипалося все. Як летіли російські ракети на їхнє село, каже, бачив Володимир Демчак. Пішов на подвір'я і побачив, що летить ракета, а облачність була низька, але я тако придивився, я побачив. І була вспишка, вон до, з того боку була вспишка, така огняна вспишка, і сходу пролунав взрив. Ось в цьому місті пролунав взрив. Вранці РФ випустила по Україні понад півсотні ракет, розповів Суспільному речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. 44 із понад 50 ракет було збито протиповітряною обороною по всій території України. Зокрема, три крилаті ракети Х-101, які були випущені з району Волгодонська Ростовської області, з літаків Ту-95 або Ту-160, було збито протиповітряною обороною у Вінницькій області. Сюди і приземлився уламок однієї з збитих нашим ППО російських ракет. Це не житлові будівлі, розповідає заступник селищного голови Томашпільської громади Іван Німерчук. Їх зруйновано вщент. Крім того, вибуховою хвилою та уламками ракет потрощило два двоповерхових будинки по 4 квартири в кожному, 24 приватних, кілька адмінбудівель. Всі ці пошкодження до обіду спеціальна комісія вже обстежила. В радіусі десь до кілометра є розльот як від такої ударної хвилі, так і осколки. І школа в нас є місцями пошкоджена. Зараз привезуть вже матеріали ЗІЛ, вікна ми вже заказуємо всі, вікна, двері. Головне, що обійшлось без людських жертв чи поранень. Все інше відновимо та відбудуємо, каже Іван Німерчук. На ліквідацію наслідків по обіді з бюджету громади виділили 1 000 000 гривень, 600 тисяч на закупівлю будматеріалів, 400 на виплату матеріальної допомоги людям. Місцеві мешканці наразі прибирають уламки. Настрій, попри все, кажуть, бойовий. Ніхто нікого не налякає, ми не боїмося. Це що зробили, це семочки, але вони паразити вездихають. Що самі поплизуть на колінах, будуть повзати. Це їм ще Бог накаже це все. Вони не знають, що це, що тут робиться в нас. Люда, Україна народ сильний. І він видержить все. І все видержить, все, ми відбудуємося. По обіді електро- та газопостачання у цьому селі та сусідньому, яке теж зазнало пошкоджень в результаті російської ракетної атаки, відновили. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. Підприємство «Вінницяобленерго» відзавтра вводить обмеження на споживання електроенергії. Це розпорядження регіонального диспетчерського центру Південно-Західного регіону. Аби відключення електрики стало максимально передбачуваним, споживачів буде розділено на три черги. Час обмежень – з 7 до опівночі, йдеться на сайті Обленерго. Перша черга вимкнення електроенергії буде з 6 до 8, з 12 до 14 та з 18 до 20. Друга – з 8 до 10, з 14 до 16 та з 20 до 22. Третя – з 10 до 12, з 16 до 18 та з 22 до опівночі. Графік усіх населених пунктів області та до якої черги вони входять на сайті «Вінницяобленерго». Підозрюваного у нарузі над державним прапором Немирівський районний суд відпустив під особисте зобов'язання. На час досудового розслідування 47-річний житель Іллінців має перебувати за місцем проживання і приходити до слідчих у разі виклику. Про це Суспільному розповіла речниця обласної прокуратури Леся Гніденко. Запобіжний захід чоловіка обрали у п'ятницю 28 жовтня. Нагадаємо, ввечері 25 жовтня чоловік на підпитку зірвав прапор із пам'ятника Героїв Небесної Сотні в Іллінцях і
кинув на землю. До поліції зателефонували місцеві і повідомили про порушення. За наругу над прапором України затриманому загрожує до 3 років в'язниці. Читальна зала обласної наукової бібліотеки. Щойно пролунав сигнал «Повітряна тривога». Працівники йдуть в укриття. Шановні колеги та користувачі, спускаємося в укриття. У сховищі жінки дістають спиці, нитки і починають в'язати. Галина Слотюк розповідає, зазвичай в'яже светри та покривала. Зараз – шкарпетки для військових. Ми розуміємо, що ці шкарпетки будуть не просто гріти, вони наповнені нашим теплом наших сердець. І ми їх в'яжемо в надії на перемогу. В'яже шкарпетки і Олена Сафронова. Коли є тривога, в нас є час, щоб допомогти, щоб зв'язати шкарпетки нашим військовим. Шкарпетки для захисників працівники книгозбірні в'яжуть з початку жовтня, каже директорка закладу Лариса Сенник. Роблять добру справу і водночас з користю перечікують повітряні тривоги, які останнім часом значно почастішали. Плетіння допомагає заспокоїтися, і тому це як релакс. Збираємо і будемо передавати організовано туди, де є потреба. А Наталя Козак в'яже шкарпетки, які можна одягнути на гіпс. Схему для в'язання побачила в інтернеті. Для поранених, коли в них от гіпс, в них же ж ці шпиці стоять, і тут будуть гудзики пришиті. І вони на ногу будуть якби вдівати на це, щоб їм тепло. Вони великі, бачите, такі спеціально ми робимо. За 2 тижні бібліотекарі зв'язали 50 пар шкарпеток. Частину передадуть у військовий шпиталь, а частину на передову. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця. До реабілітаційного центру «Гармонія» прийшла вінничанка Марія Мішкіна. Жінка принесла теплий одяг для мешканців деокупованої Балаклії. Також я їм принесла смаколики різні, це печиво, цукерки, чай. Люди, як ніколи, зараз є вразливими. І їм потрібна підтримка. Збір теплих речей у центрі «Гармонія» оголосили минулого тижня. Долучилися до проєкту «Разом», який започаткував співак Коля Серга, розповідає директорка закладу Олена Чорнобривенко. Окрім светрів, штанів, верхнього одягу та взуття, збирають і спальники, грілки та туристичні примуси. Закликаємо всю Вінницю, всю громаду долучатися і приносити речі або самим якось передавати, тому що там потреба велика. Хочеться, щоб передати не просто, знаєте, як секонд-хенд, просто ящики передати, а щоб в кожне було щось вкладено ще тако трошки душі. У пакети з речами вінничани кладуть і смаколики, каже Олена Чорнобривенко. Діти приносять малюнки зі словами підтримки мешканців деокупованих міст. Мені теж дуже було так зворушливо, коли дитина принесла таку намальовану картинку, і там написано «Ми разом здолаємо всіх ворогів». Олена Новицька допомагає сортувати речі. Каже, зараз є потреба у ковдрах та взутті. Щоб гарна річ була, ціла, і передати, щоб люди розуміли, що вони цінні для нас, і ми хочемо хороше їм дати. До проєкту долучилися і волонтерські центри «Шахіна» та «Піч». Збір речей у всіх 3 центрах триватиме до 9 листопада. Гумдопомогу у Балаклію повезуть вже 10 листопада. Наталя Колодій, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця. Студентка Вінницького коледжу мистецтв Світлана Дука нарізає папір на смужки. Вони потрібні для виготовлення окопних свічок. Дівчина навчається на 3-му курсі за спеціальністю «Народний вокал». Говорить, зараз для їхнього потоку навчання офлайн. Тож робити свічки для військових разом із друзями приходить після пар. Стараюся допомагати, чим можу. І я вважаю, що якщо є вільна хвилинка і вільний час, то, звичайно, хочу допомогти. Зініціювала виготовлення окопних свічок викладачка коледжу Юлія Васюк. Розповідає, спершу матеріалами допомагали батьки студентів. Зараз долучаються усі небайдужі і не лише з Вінниці. Аби виготовити окопну свічку, необхідні папір, металеві баночки та віск. Ми не очікували, що стільки вінничан відгукнеться. Більше того, нам надсилали посилки з усієї України, із Івано-Франківської області, із Київщини. Така найщемніша, мабуть, була з Миколаєва, коли нам прислали і віск, і баночки, і це було настільки символічно, настільки приємно.
Технологія виготовлення неважка, каже Юлія Васюк. Нарізаний папір скручують та вставляють в банку. Посередині гніт, потім заливають гарячим парафіном. Заливаємо свічечку по гнотику, для того, щоб він у нас повністю занурився у парафін, у віск. І акуратно заповнюємо всі пустоти. Протягом вечора 10 студентів можуть виготовити сотню таких свічок. Аби робота просувалась швидко, співають. Свічки для військових виготовляє і Яна Качуровська. Дівчина навчається на першому курсі коледжу. Я студент, я ще й стипендії не отримую, то я не можу донатити, тому я стараюся допомагати таким способом. Окопні свічки в середньому горять 5 годин у залежності від розміру. Використовувати їх можна лише на відкритому повітрі. За місяць студенти і викладачі коледжу виготовили понад 1000 окопних свічок. Частину з них вже передали військовим на передову. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця. Кінолог Юрій Грушецький зі своєю напарницею Фрідою працює вже 2,5 роки. Суспільному розповідає, ця вівчарка спеціалізується на пошуку людей в техногенному завалі. За результатами щорічної атестації рятувальних собак, яка цьогоріч проходила 21 жовтня у місті Дрогобич на Львівщині, Фріда посіла перше місце. Тестування, розповідає кінолог, проходило у 2 етапи. Собака їм працює сама, без повідків, з власною ініціативою має робити все біля провідника. Собака має знайти певну кількість людей за певний термін. Влітку, після ракетних обстрілів в Вінниці та області, саме Фріда шукала людей під завалами у будинку офіцерів та в аеропорту Гаврилчівка. Суспільному Юрій Грушецький розповів, як проходить підготовка службових собак та які команди і навички з ними потрібно відпрацювати. З вами все добре? Ви живий? Собака має спокійно відноситись до вибухів, до задимлення, до присутності великої кількості людей. При тренуванні собак в зруйнованих будівлях ми залучаємо різних людей. Тобто це може бути чоловік, жінка, при можливості дитина. І з роками собака привчається до різних запахів людей, вона зв'язує цю ситуацію і розуміє, що їй потрібно шукати людей. Друге місце на щорічній атестації посіла ще одна собака вінницьких рятувальників – лабрадор Норіс. Інструктор собаки Максим Вінницький каже, його підопічний змагався у категорії «Пошук у природному середовищі». Для пошуку людей на місцевості, як правило, ми готуємо собак саме до тесту. Перші початкові етапи – це треба, щоб собака вміла облаювати. Тобто, коли я його відправляю на пошук, він біжить далеко, він шукає потоки вітру і біжить, прямує до потерпілого. І він, я його можу не бачити, він може відбігти він на 100, на 200, на 300 метрів. І коли він знаходить потерпілого, він починає мене гукати, так, як правило, це гавкати. Фріді 4 роки, Норісу 6. Пошуковою справою вони займатимуться до 8 років, кажуть кінологи. Далі залишаються на утриманні у підрозділах Державної служби надзвичайних ситуацій. Дар'я Красовська, Андрій Нестіров, Суспільне новини, Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 630 прізвищ. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.